Параграф 24. Рухи землі пори року. Ознайомлення з глобусом продемонструвало тобі рух землі навколо її осі. Зазначимо, що цей рух відбувається постійно і має певні наслідки. Наслідки обертання землі навколо її осі. Пригадай, коли ти проїжджаєш у машині, повз будинки, дерева, то, здається, ніби рухаються вони, а не ти. Це тому, що ти рухаєшся разом з автомобілем. Так само люди не відчувають руху землі, бо рухаються разом з нею. Повний оберт навколо своєї осі наша планета здійснює за 24 години, цей відрізок часу має назву доба. Ми звикли чути і говорити, що вранці сонце сходить, а ввечері заходить. Ту сторону небосхилу, де воно з'являється вранці, називають сходом. Ввечері ми бачимо сонце вже в іншому місті на заході, там воно зникає з поля зору на деякий час. Проте, в дійсності, це не сонце сходить і заходить, а земля, обертаючись навколо власної осі, підставляє сонцю то один, то інший бік. Тобто, в певний період руху землі навколо своєї осі, одну її частину освітлюють промені сонця, а іншу ні. На освітленні Сонцем частині Землі триває день, а тим часом на протилежному боці ніч. Обертання Землі навколо Сонця. Нам здається, що Земля залишається нерухомою, коли спостерігаємо за рухом небесних тіл Сонця, місяця зірок. Насправді ж, як і інші планети, вона рухається навколо Сонця по своїй орбіті, що не перетинається з орбітами інших планет. Швидкість цього руху сягає майже 30 км за секунду, тобто за час, коли ти не поспішаючи робиш два кроки. Земля встигає пройти 30 км. Орбіта Землі має форму еліпса витягнутого кола. Як ти вже знаєш, час, за який наша планета робить один повний оберт навколо Сонця, називається роком, і триває земний рік 365,25 доби. Отже, земля в космосі здійснює водночас два рухи, обертається навколо своєї осі і навколо сонця. Земна вісь завжди нахилена в один бік, тому сонячні промені падають на землю під різним кутом. А це означає, що під час руху землі навколо сонця протягом року сонячні промені нерівномірно освітлюють і нагрівають північну та південну півкулі. Це є причиною зміни півроку тривалості дня і ночі. Розглянь малюнок 89. Ти побачиш, що в червні вісь землі своєю верхньою частиною похилена до сонця, і північна півкуля звернена до нього. У цей час в Україні літо. У грудні, навпаки, вісь землі похилена від сонця, і північна півкуля більш віддалена від нього. Тому в Україні настає зима дні коротшають, а ночі довшають. Біля екватора день дорівнює ночі і не відчувається зміна півроку. На північний і південні полюси сонячні промені протягом року падають похило, тому там завжди дуже холодно, інколи температура сягає мінус 80 градусів. Узимку на північному полюсі триває ніч, а влітку сонце не заходить. Тобто звичної для тебе зміни дня і ночі на полюсах не буває. Ніч і день тут тривають майже по півроку. Підсумки. Земля одночасно обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Доба час повного обертання землі навколо своєї осі, доба триває 24 години. Живі істоти на планеті Земля не відчувають її обертання навколо осі, тому що рухаються разом з нею. Завдяки нахилу осі обертання Землі в один бік і рухові нашої планети навколо сонця змінюється пори року. Найдовший день у північній півкулі, а отже в Україні 22 червня. Його називають Днем Літнього Сонцестояння. Після 22 червня день поступово зменшується, а ніч збільшується. Так триває до 22 грудня. Цього дня у нас найдовша ніч і найкоротший день це день зимового сонцестояння. З 23 грудня ніч поступово зменшується, а день збільшується. І 21 березня їх тривалість стає однаковою по 12 годин. 21 березня день весняного рівнодення, є ще день осіннього рівнодення це 23 вересня